Соловйов стромляє кинджал у Путіна. Чому пропагандист та його журналісти почали показувати те, що диктатор не хоче бачити? Ми знаходимося прямо на розбитому Глушковському мосту. У нас буквально пару минут, ребята нас прикривають. Хотіли вам показати, як він зараз виглядить. Обратіть внимание, отсюда хорошо видно, что опоры сложены. Попов бреше про удар россиян по готелю в Кривом Розі. В Кривом Роге Днепропетровской области ударом Искандера уничтожено место размещения иностранных инструкторов ВСУ в отеле «Аврора». И как пропагандюга Путина зломався просто під час эфиру. Врали про то, что все хорошо, там 2 миллиона комплектов обмундирования, а по итогу, когда все началось, матери и старушки в тылу должны на фронт посылать там носки. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Соловйов та його журналісти почали працювати проти Путіна. Поки він та його оточення розповідають глибинному народу, що в Курській області все класно, Соловйов та його посіпаки приїздять туди та показують зруйнований міст, через який російське угруповання отримало боєприпаси та підкріплення. Словом, вони показують, що в російської армії все кепсько. Ми знаходимося прямо на розбитому Глушковському мосту. У нас буквально пару минут, ребята нас прикривають. Хотіли вам показати, як він зараз виглядить. Обратіть внимание, отсюда хорошо видно, что опоры сложены. Попробуем спуститься еще ниже. Снимай. Мы своими глазами можем его увидеть. Ребята из дружины прикрывают нас ружьями. Здесь работает ФПВ противника. Но мы смогли сюда доехать. А теперь уходим. Як це так? Вже йдете? А залишитися для пам'ятної фоточки? Ну, в будь-якому разі дякуємо за відеозвіт для ЗСУ. Цікаво, чому це Соловйов та його журналісти почали показувати те, що Путін не хоче бачити? Може, у них вже новий господар, який їм видає методичку і хоче скинути Путіна? Попов бреше про удар російської армії по готелю в Кривому Розі, розповідає казочки про іноземних найманців. Власне, в найкращих традиціях пропаганди. Влучили по цивільній цілі, а розповідаєте всім, що то була замаскована база НАТО. В Кривому Розі Дніпропетровської області ударом Іскандера уничтожено місце розміщення іностранних інструкторів ВСУ в отелі «Аврора». Сообщається о вивозі воєнними медиками до 15 англоязичних пострадавших. Ага, медики, певно, так в протоколі і написали, врятували англоязичного. А як він тоді пояснить справжню картину? Ні людей у формі, ні людей зі зброєю, а всі говорять українською. Може на вас. Все, мужики, все. Працювати у мене. Все, все, хорошо. Все добре. Все добре, ви врятували. Нема у тебе совісті, товариш Попов, так впевнено страшну брехню толкаєш. Подивимось, наскільки впевненим ти будеш на лаві підсудних у Гаазі. Російський солдатик, підписавши контракт з Міністерством оборони так званої Росії, жаліється, що його кинули на гроші, а за 34 тисячі захищати родину в нього бажання нема. А ви ще думали, що там мова йде про якийсь патріотизм? Ага, звісно. І от виникає вопрос, а какого ху... Мы получаем по 34 тысячи, если мы СВОшники. С какого хрена наш полк, 30-й губернаторский элитный полк, который собирал Воробьев, который должен был стоять, и по бумагам он проходит как оборонная охрана Белгорода, а у нас полполка уже полегло в Волчанске, и сейчас нас перебросили на Курск, и мы находимся сейчас здесь, на направлении Суджа. Но по бумагам мы в боевуху не заведены. Ну, як то кажуть, на Росії нет тела, нет дела, і за цим принципом, власне, працює весь ваш генштаб. Ваших вже понад півмільйона полягло, і тут і дурню ясно, що з них хоч якісь виплати отримає відсотків 10. А серед живих окупантів гроші отримає менше половини. Все тому, що Путіну потрібні нові дози ботоксу, а це задоволення не з дешевих. Ти ж любиш Путіна, ну от віддавай йому гроші, будь патріотом.
Наші військові у Курській області взяли в полон найманця з Африки, який був командиром гранатометного розрахунку, і оце сюрприз. Не може й два слова сказати російською мовою. Це просто до слова, яка в них там ситуація з особовим складом, якщо доводиться аж такими індивідами поповнювати свої ряди. Розкажи, які бойові задачі перед тобою були поставлені? Я був командиром гранатометчик Агнені. Огневая поддержка обеспечила огневую задержку. Обеспечивала огневую поддержку? Кому? Ну, вочевидь, точно не російській армії, бо вийшло в нього якось не дуже. І ви от можете подумати, яка різниця, що він мови не знає, якщо може стріляти. Але ж, друзі, тут питання, куди і коли він буде стріляти. Ось це, очевидно, стріляв не туди і не в той час. А все завдяки кому? Правильно. Завдяки Владимиру Путіну, який старанно поклав у землю вже 600 тисяч росіян. «Зупинись! Ти не туди воюєш!» – кричала пропагандюшці Шевченку Скабєєва. Але діда вже понесло, і він почав розносити всю російську владу за те, що вона почала війну, до якої абсолютно не була готова. Знаєте, в такі моменти складається враження, що це реально передумови для бунту. Врали про те, що все хорошо, там 2 мільйони комплектів обмундирування, а по итогу, коли все почалось, матері і старушки в тилу повинні на фронт посилати там носки і, в общем, скидуватися всім миром на безпілотники. Хоча говорили, що все нормально і так далі. Армати нету, этого нету, того нету. І фактично по ходу бойових дій в необ'явленій війні, що війна не об'явлена, нет даже Государственного комитета оборони. Примітно, що він далеко не перший такий в російському інформаційному полі. Іноді подібні нотки навіть в Рудольфовича проскакують. З його-то промитим мозком. Очевидно, що Росія програє інформаційну війну, і, звісно, ми йому цьому продовжимо допомагати. Ручна лялька Путіна Дмитрій Медведєв, не виходячи з запою, заявив, що цілі так званої СВО просуваються вперед. Ось вам наглядно про те, як зробити побєду на рівному місці. Ми самі не розуміємо, що робимо, легко перетворюються на цілі СВО продвігаються. Ці цілі теж продвігаються вперед, ведь коли починалося СВО, значить, було определенне розуміння того, що відбувалося в результаті розпаду Совєтського Союзу, в результаті попиток затащити Україну в НАТО, а зараз це вже несколько інші цілі, включая реальні наслідки на землі, до яким ви маєте пряме відношення. У нас появилось 4 нових суб'єкти федерації. Ага, 4 нових, з яких контролюється максимум один і мінус один старий суб'єкт – Курськ. Як прикольно виходить, а скажи, 600 тисяч втрат і розширення НАТО входило у план СВО? Може, тоді входила розробка Україною балістичних ракет? Ні? Дивно, а каже, що цілі продвигаються. Ішов третій рік так званої СВО, і якщо на початку росіяни цьому не дуже раділи, то тепер в них щось сталося. І більше не видно радості в очах. Подивіться тільки на так званого губернатора Білгородської області. К сожалению, пока не развивается в лучшую сторону по нескольким населенным пунктам. Она имеет тенденцию к ухудшению. Поэтому поручение на ближайшее заседание оперативного штаба вынести решение по полному закрытию населенных пунктов. А чого? Щось сталося? Може вам якось допомогти? Можемо, наприклад, дрони відправити, позапускаєте салюти. А ось стане трішки повеселіше. Ну, знаєте, адреналін же підіймає настрій. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь «Гарячі новини». Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.